Тернопільські правоохоронці розшукали викрадача мотоцикла. 25-річний крадій запримітив двоколісника, який залишили без нагляду, та завантажив його у свій мікроавтобус. Чужий транспортний засіб затриманий переховував у своєму гаражі та хотів продати. За фактом крадіжки у поліції відкрили кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. У Тернополі патрульні виявили у квартирі чимало кількість заборонених речовин рослинного походження. Інцидент трапився на проспекті Степана Бандери. Лікарі не могли вгамувати пацієнта, відтак викликали поліцейських. Спілкуючись із 51-річним громадянином, правоохоронці помітили, що по всій квартирі розкидані речовини рослинного походження зеленого кольору, зовні схожі на наркотичні. Як пояснив чоловік, їх він зібрав для власного споживання. Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.